Я в захваті. Кожен з нас любить день народження. Якби на день народження, особисто мій, випікали ось такі торти, я би волів його святкувати один раз на місяць. Ну, але чи смачно те, що ви зробили, це скажуть наші судді. Шановні колеги, прошу. І нехай богиня солодкого перебуває поруч з вами. І, безперечно, хтось повинен розпочати цю церемонію дегустації. Оцінку починають з Олександра Любченка. Відчувається смак дитинства у рецепті популярного французького торта Сент-Оноре, бо Олександр додав до нього еклери за рецептом матусі. А яка його собівартість? Хоч приблизно, от інгредієнти, ти ж витратив щось? Звісно. Напевно, більше, ніж 100 гривень. Ні, я думаю, якщо не учитывая трудові затрати, то гривень 30-40. Мне очень нравится крем, мне нравится эта контрастность в хрустящем безе. Оно такое, оно очень нежное, весь торт очень нежный и легкий. Безе придает такую легкую хрустящую нотку. Но мне, конечно, хотелось бы там почувствовать еще маленькую кислинку. В целом, торт прекрасный. Я бы единственное, что сделала чуть менее насыщенным и цвет карамели, и ее толщину на профитролях, потому что мне немножко сложно есть, а так, в целом, мне кажется, очень удачный торт. Единственно, карамель как-то на профитероле, Катя абсолютно права, как-то портить. Женя Пригородова приготувала торт на дитячий день народження. Ніжний пряниковий корж із імбиром, кардамоном, корицею і цедрою апельсина у поєднанні з вершковим і сирним кремом. Таке ніжне поєднання. Інгредієнтів, крем ніжний і дуже смачно. Чесно, торт прекрасний. Тетяну Касько дуже непокоїть крем у її торті, смак якого занадто кислий. Тож вона очікує критики. Красиво! Як багато! А це свічки? Так, це свічки. Мені подобається крем. І дуже пористий бисквіт. І такий смак, оця кислинка якраз підсилює занадто солодкий бізе. І це дуже чудове поєднання. Ну, можу сказати, дуже вкусний торт. Але такий, і крем як треба, і свіжий, і клубника йому дає, дуже вкусний. Спасибо тобі. У мене тут ще подружка на плечі сидить. Це в комплекті. У нас все в бабочках, і ще я з бабочкою. Катерина Горбач головну ставку зробила на прикрасу торта. Її улюблений декор – це квіти та метелики. Чи вплине ця зворушлива картина на оцінку суддів? Ми завжди говоримо про те, що цвіта, якщо їх використовувати, повинні бути апетитними. Да? Если нет красителя, который позволяет добиться нужного цвета, их нужно смешивать. И я бы все-таки не использовала такой блестящий крем. Я бы использовала крем, который придает более матовый эффект, потому что тогда торт выглядит более вкусным. Он потрясающе вкусный, это очень тонкая работа. Я рада, что у тебя получилось, и что получились бабочки. Молодец. Тоже хочу похвалить эту работу. Спасибо. Ювелирно даже могу сказать. Спасибо, Свені, до чого ти знаю. Торт, як-то, чесно скажу, хочеться щораз закусити. Спасибо. На відміну від Катерини, яка була впевнена у своєму торті, Олесю Панову спіткала невдача. Її торт розвалився на шматки в останню хвилину. Олеся спробувала це замаскувати за допомогою крему. Та чи вдасться приховати цей ганч від суддів? Видно, що в перших очах багаті. Я ожидал, да попробуем это вкус. Я хочу перше. Ладно, я подожду. Да попробуем как-то эту интересную корочку. И хрустящее тесто. И как-то аромат вишни. И крем отличный. Вы добавляли коньяк?
В креме у меня есть Бейлис ликер, а вишни я чуть-чуть пропитывала перед тем, как ложила на корж. Они буквально минут 5-7 стояли амаретто. Ага. И мне как-то запах амаретто вообще и фантастика. Смачно. Очень вкусно, и как-то, когда закусишь вишню, она пойдет, этот запах амаретто. И мне очень нравится, что он такой хрустящий. А пані Оля в колишньому житті була гаїшником, тому вона відразу відчула запах алкоголю в цьому торті. Дякуємо. Дякую. Діана підготувала торт з горіховим безе, полуницею, медом і шоколадом. Ставку зробила на смак, не приділивши уваги декору. Діана сподівається, що смачний торт без декору кращий, ніж той, який добре виглядає та погано смакує. Ви щось ті заборчики так прикріпили шоколад до шоколада, що вони не хочуть триматися. Може, там цвяшки маленькі? Напевно. От ми зараз вам скажемо, наскільки це треба було прибити цвяшки щільніше. Горіха я зовсім не відчуваю, можна так сказати. А у мене дуже багато. Може, ви так попали, але тут ягода оця і ніжний дуже крем, дуже смачно. Можливо, тільки із-за того, що ще не встигло просочитись до коржа, а так, наскільки ароматно і свіжо. Я доволен тільки... Как-то праздничный торт могла бы там немножко побольше поработать на внешнем виду. Сашко Трофименков присвятив свій торт річниці весілля батьків. Він майже впевнений у тому, що його торт бездоганний. Багатенько. Старався. Плюс поєднання кольорів чудово. Спасибо. Як чудово приготовлена малина. На мене він трошечки суховатий. Да. Він суховатий, можливо, із-за того, що тут, можливо, вам треба було або просочити коржі більше, або додати більшу кількість крему. І це би було просто прекрасно. На відміну від Сашка, Володимир Мелих вважає, що торт не вдався, бо зовсім не того кольору. Та, можливо, помилка врятує його від поразки, адже судді не надто поблажливо ставляться до яскравих кольорів. Це черешні. День народження більярдної. Да. Ви не ображайтеся, але ви розумієте, що він зовсім сухий. Тобто не похожий на торт зовсім, якщо так чесно. Тому вам треба було, все-таки я не думаю, якщо б ви зробили сироп-мочку, і додавали ароматизатор, і я думаю, сироп що у вас вийшло. Сироп з амаретто був такий жидкий, був досить день. Хоча б крем якийсь, якщо б був між корами, він би хоча б як-то закрив такий тест. Ну, треба все-таки халву їсти окремо. Мабуть, вона ж важка, в принципі, при випіканні з додаванням коржі, при приготуванні тіста. Халва є жирна, вона є важка, і тому треба було врахувати згідно рецептури. Я чомусь не думав, що буде так складно, вийшло надто складно. Він просто подумав, в холодильнику халва лежить. Що вона там лежить? А ну я її зараз. Володя, дякую. Будь ласка. А от Андрій Сусєков так само впевнений в успіху, як і на початку випікання. Андрій не має жодного сумніву. Судді визначать його торт найкращим. 9 полуничок по колу, які символізують собою що, Андрій? Какой бисквит? 9 негритят. Мрачно. 9 білих негритят. 9 чоловік останеться сьогодні. На сьогоднішній день і найвкусніший торт, і, як і у Каті, ювелірна робота зверху. Все замечательно. Спасибо. Дякуємо. Спасибо. Торт графські розвалини. Орисю Демків спіткала невдача. Її торт «Хрещатий яр» розпався на шматочки. Проте Орися покладає великі надії на смакові якості, адже це улюблений торт її чоловіка. У мене торт просто з'їхав з руки, коли я перекладала з тарілки на тарілку. І він, ну, форс-мажор, виходила з ситуації, яка склалась. Ну, тобі торт тут видно навіть глазом, що не допечен, і навіть чувствується тесто, чесно. Да. Под языком. Можно да попробуешь, да посмотришь. Вот, посмотри. Вот, посмотри. Слоеное тесто сырое. И очень сырово, и очень как-то тяжеловато. Поэтому почему это произошло? Тяжело режется, и посмотри, как оно все... Оно было
оно було плоское, ти між противнями пекла тісто? Я перше пекла тісто, а потім накладала бізе. Понятно. Оно не піднялось, і тому всі слої пропеклись вместе, вони не піднялись і не пропеклись. І утворився закалець просто. Крем очень такой, сливочное масло очень тяжелый. Сьогоднішнє третє завдання третьої програми показало, що ви надзвичайно сильні пекарі-кондитери. Особливо, коли це ваш рецепт, коли ви впевнені в тому, що ви робите. Ну, тепер суддям треба час для того, щоб визначити, хто на цьому тижні став зіркою випічки. Кому ми скажемо сьогодні до побачення, тому ми всіх вас запрошуємо на чай, а вас, судді, за стіл переговорів. Прошу.